Він мене завжди зачаровував і атмосферою міста, і таємниці такі, і ці і дворики, і під'їзди з дерев'яними сходинами. Це щось неймовірне. Про Львів у своїй хмельницькій майстерні говорить художниця Марина Шавиріна-Школяр. Кольорову арку, яка не залишила байдужою, показує на одній із своїх картин. Промінь світла щось вихоплює з темряви, і ти наче бачиш якесь диво. Для мене це було запрошення. Мені дуже захотілося потрапити туди і побачити, а що там. Баланс якогось такого мажорного звучання червоного кольору і якоїсь таємничої глибини, яка буде усередині і що вона мені покаже. Стіна львівської кав'ярні на іншому полотні. Це дуже шляхетні кольори, це дивовижні фактури, мені дуже подобаються такі стіни. І цей водостік, ця старовинна кладка, каміння. Тут ранок, люди п'ють каву, розмірковують про свої справи, про своє життя. І вічне місто. Поряд вічне місто. А це фрагмент старої забудови Хмельницького на колишній вулиці Пушкіна, нині Олексія Скобля. Маленький дворик. Знову ж, падаючі тіні. Це контраст теплих і холодних кольорів, це контраст діагональних ліній і вертикальних ліній. Інша хмельницька будівля привабила, каже, своєю простотою. Теж ритм, теплохолодність, навіть у таких не дуже, може, візуально привабливих будинках є щирість, теплота, любов. Одвічний контраст світлого і темного у зображенні Руської брами, що в Кам'янці-Подільському. У цьому олійному живописі момент пастозності, текстурності такої ж, яке передає цю фактуру каміння. Дворики Копенгагена, розповідає, знімкувала фотокамерою. Такий мотив, де старі двері і якісь уламки будівельних матеріалів, античний мотив, якісь барельєфи, просто складені на купу, але ж таке відчуття, що це створював якийсь дизайнер. Це теж Копенгаген. Яскраві кольори, дуже насичені, дуже такі мажорні. Це був червень і багато квітучих рослин, троянди і ровери. Це і фактури, і щось природне, і щось створене людиною. Художниця є учасницею різноманітних виставок. Каже, її завжди цікавили деталі, а вони з'являються, коли є взаємодія архітектури і людини. Архітектура створена людиною, так? Вона транслює світосприйняття, цінності, це мова цивілізації, це окрема мова. Людині цікаво, і вона намагається якось прочитати, що транслює архітектура, це місце, ця вулиця, цей двір. У кожному разі це щось індивідуальне, що чіпляє око і змушує серце реагувати. У старовинній архітектурі це фактури, це якісь особливі лінії, декор, якого ми не маємо зараз. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.